Стиль і мода – це вічні теми, які ніколи не тліють і завжди є актуальними. Тому вже незабаром у Луцьку відбудеться подія під назвою «Fashion and Art» від проєкту «West Fashion Days». Про що саме ця подія, детальніше у студії вже готові розповісти мої гості. Це Руслана Моклиця, організаторка, та Наталія Ісаєва, організаторка і дизайнерка, ще, яка обов'язково представить, напевно, колекцію, там, якщо я не помиляюсь. Обов'язково не помиляєтесь, але... Три акценти події, на яких хочеться наголосити. Ну, перше всім, доброго ранку. Раді вітати вас в цій студії. Дякуємо за запрошення. Отже, про події. Приходьте ще. Прийдемо обов'язково. Але це в кінці потрібно говорити. Ага, заплутався вже з цим всім ефіром. Взагалі, от найперше питання, яке хочеться запитати, це от про вашу подію. Коли читав в інтернеті, то є інформація, що ви намагаєтесь об'єднати моду і мистецтво. В моєму розумінні завжди мода – це і вже було мистецтво. Але як ви, от, яку колаборацію ви хочете створити в результаті? Ви дуже праві. Ми хочемо заакцентувати, тому розділяємо ці два поняття. А якщо ще більше об'єднати, то це культура в загальному форматі. Так? Наша ключова комунікація – це про сучасну моду та мистецтво. І однією з місій взагалі глобальної діяльності ми для себе беремо – це формування чіткої ідентичності сучасної української моди та мистецтва. Так, через те, що якщо уявимо, наприклад, моду світову, і, скажімо, там, італійська мода, так, відразу в нас асоціації, певні цінності, певні атрибути, певні акценти. Так, наприклад, мода Нью-Йорка, відразу в нас картинка в голові змінюється. Так. Ну, не сплутаєш. Якщо говоримо про скандинавську моду, так, там чіткі лінії, силуети, стронг, в тому числі, так, ну, теж свої акценти, так, про Францію, Париж, ну, однозначно. І хочу сказати, що сучасна українська мода, вона формується, як і формуємось ми. Це надбання не одного десятиріччя, але хочеться, щоб в нас формувалася ця чітка ідентичність, оскільки на даний момент ми в суспільстві можемо читати чіткі цінності нашого суспільства, про що ми комунікуємо, що для нас важливо. І це є відображення в мистецтві, в сучасному мистецтві, через те, що про що сучасне мистецтво? Як правило, сучасне мистецтво, воно і відображає суспільні думки, суспільні цінності і так далі, тому подібне. Але якщо говорити про українську моду, про український стиль, ну от ви називали багато так. країн, я собі уявляв так. там шапки, уявляв ось ці такі невеличкі головні убори для жінок у Франції, а в Україні це що, спортивні костюми? Ну дивіться, я би не сказала, можливо, це певний такий акцент нашого сьогодення, пов'язаного з певними, не хочу вслух називати, щоб цю тему не під отримувати перипетії з назвемо станом, який опікується нашим здоров'ям, так, і тому ми десь пішли в таку зручність. Щоб на повсякдень, да, було комфортно було людині комфортно. Знаходитися у одязі, як в другій своїй шкірі. Але зрештою, однією з цінностей ми можемо для себе виділити це колосальне відчуття свободи наших якби тих людей, які нас оточують, так? Тобто це ключова цінність, тому, можливо, і така зручність в одязі, вона має місце бути притаманною. Так? Але ми детальніше зараз ще поговоримо взагалі про ті колекції, які ви будете представляти, будуть представляти інші і молоді так. дизайнери, так. в тому числі на заході Fashion and Art, тому що, ну, це я так пожартував, звісно, про спортивні костюми, але ми ж розуміємо, що на вулиці багато українців саме так і вдягаються. Я знаю, що ви дякую вам дуже. Пані Руслано, не лише про моду йтиметься мова, про мистецтво мається на увазі, що це така колаборація з різними напрямами мистецтва. Тобто ми говоримо не тільки про моду, про дизайн, ми говоримо ще про музику, говоримо про театр, говоримо про якісь перформанси, якісь постановки. Ну і плюс, відповідно, і обов'язково це є освітній такий момент, тому що, ну, хто формує взагалі бачення і сприйняття моди і стилю в Україні? Ну, молодь наша і формує. Тому що, якщо ми говоримо про українську ідентичність, це, ну, окей, вишиванка – це гарно, її можна просто подати по-різному, насправді. Можливо, шаровари
як спортивні костюми, теж війдуть в моду. Просто переформація цього бачення, от якраз ми її маємо і формувати. Театр. Ну, я вже поступово. Театр безпосередньо. Що буде от в цьому напрямку під час заходу? До речі, ми не сказали, коли це буде. Це буде в грудні 10-го, 12-го. Так. Угу. Ну, я скажу так, що все потрішки і все дуже поступово. Тобто, якщо ми беремо першу подію, так як в нас буде це не одна подія, і ми забули взагалі про Best Fashion and Art, а ми будемо кожного разу розкривати один з видів мистецтва. І у різних локаціях, звичайно. Звичайно. Відкрию секрет, ми плануємо проводити подію не лише в Луцьку, але у Львові, Рівному, а можливо в Тернополі, через те, що у нас є партнери. Ти, я так розумію, вже плани на майбутнє. Плани на майбутнє. Деякі колаборації в нас вже відбувались, і насправді це кайфова взаємодія з гарними результатами. І уявляєте, коли ініціюєш і реалізуєш одну ідею, в тебе потім з'являється ще 10 ідей більш масово. Тому в таких командах творчих, де люди в першу чергу мають бажання реалізувати ідею, і вже там іншими моментами, якась там і бізнес-складова, чи там не бізнес-складова, соціальна, або формування якоїсь там впізнаваності певного проекту. Але ключове – це все-таки спільність мотивації навколо ідеї. Так? І це величезне задоволення працювати з такими людьми. А я все знову ж таки про видовища, так би мовити, хліба і видовищ. Про музику теж буде музичний якийсь перформанс. Можливо, Руслана знову заспіває? Ну, звісно, так як це буде перша подія, яку ми спільно з Наталкою організовуємо в рамках нашої співпраці Best Fashion and Art, то я обов'язково буду співати з моїм проєктом, який називається Lake Sherry. Це є лаунж-програма на відомі композиції світові, сучасні вже, скажімо так, недавно забуті старі, але відновлені під іншим ракурсом. От. І от музичний перформанс буде від Lake Sherry. Я як вокалістка буду виступати. Ще ви згадували і про освітню частину цього матеріалу. Це от планується лекція, якась своєрідна психологічна, наскільки я розумію. Розкажіть про це детальніше, що можна буде цікаво почути. Перед цим я зорієнтую, що буде три ключових акценти на цій події. Так, як ви вже сказали, лекція поєднана із власне перформансом дефіле моделей. Це буде не типове дефіле, так, а воно буде більш інтерактивне. Нам дуже важливо, щоб все-таки в людей максимально лишились враження, емоції і правильні акценти. І через те ми трансформуємо класичне дефіле до деяких от інших там моментів постановки. Так. Другий акцент – це нетворкінг, через те, що люди, які приходять, так, вони є особистостями, тобто на наші події, так, досить цікавими особистостями. І ми забезпечимо, це поки така секретний момент, секретний хід, але ми забезпечимо можливість познайомитись по максимуму наших гостей і отримати нові контакти, нових друзів, нові такі досить цікаві знайомства. І третій, скажімо так, намітимо доріжки, якими можна піти у співпраці між гостями нашого дійства. Тобто, щоб вони знайшли один одного і знайшли спільні точки дотику. От. Ну, можливо, професійні, можливо, там дружні і так далі. Будемо раді, якщо народяться якісь додаткові колаборації. І от, власне, про таку освітню складову. Кожен бренд вкладає в свою колекцію і в своє позиціонування певні цінності. Так? Ці цінності відповідають певній цільовій аудиторії, певному клієнту. І ми, коли підбираємо одяг зранку, думаю, ви теж цим керуєтесь, ви керуєтесь вашими відчуттями, вашим настроєм, так,
іншою мірою навіть своїм складом характеру і стилем життя. Тобто одяг – це є така річ, якою ми говоримо зовнішньому світу, як спосіб комунікації, інструмент комунікації про те, які ми є всередині. І от, власне, до цієї події ми долучаємо експерта-психолога, який, базуючись на своїй неоднорічній практиці, поділиться з нами прикладними такими своїми дослідженнями практичними, от, власне, яким чином ми можемо комунікувати про внутрішнє, зовні і про що це говорить. Так? І для прикладу в нас буде три колекції дизайнерів, молодих українських дизайнерів, і під час дефіле вона буде акцентувати, так, про що комунікація, які особистості підходить, так, що це за особистість, яка носить такий одяг, і таким чином людина зможе отримати якісь акценти про себе, трансформувати це через себе і піти з певними роздумами, думками, трансформаційними в тому числі на майбутнє, з розумінням того, а хто я є, так, і з запитаннями, можливо, мені щось потрібно змінити. Ну, хто я знаю, а от це чи круто. Дозволить ця лекція розпізнавати людину от за тим, як вона сьогодні вдяглася? Наприклад, я вдягаю чорний колір, коли в мене немає настрою. От чи можна буде щось подібне розрізняти після лекції? Можна буде. Єдине, я б навіть сказала так, якщо ви вдягнете чорний піджак, то це буде один ваш показувати настрій. Якщо ви вдягнете чорну спідницю, так, Богдана, це 100% каже, в якому настрої ви сьогодні. В дуже вільному. Є. Дуже вільному. Дуже синхронно звучить. Про молодих дизайнерів. Теж цікаво почути, які нові ім'я, можливо, ми побачимо за підтримки, я так розумію, Наталії. Вже бренди, які полюбились в місті Луцьку, але я їх вважаю, скажімо, бренди, які роблять перші кроки, і саме золоте майбутнє в них все-таки попереду. Це є Залєсова бренд, Олеся Цюх і Intention. І зараз ми ще ведемо деякі перемовини з молодими дизайнерами. Можливо, ми відкриємо ще плюс одне-два імені саме на цій події. Я знаю, що ви раніше вже от розглядали інших молодих дизайнерів, так, і спостерігали за їхньою творчістю. От так, як ви відбираєте ось цих одного-двох, які будуть все ж таки представляти власні колекції на події? Дуже важливо, щоб читався, знаєте, такий, от як в художника почерк, так, або в письменника. Навіть якщо це молодий і нікому невідомий, але дуже важливо, щоб читався його автентичний авторський почерк, так, для того, щоб ті речі, які представлені, були в єдиній концепції. Дуже важливо, щоб людина чітко розуміла ті цінності, які вона закладає, і ту думку, яку вона транслює в зовнішній світ. Тоді і ми зможемо якісно представити ту цінність, яку вона доносить зовнішньому світу. Зрозуміло. Ну і мода, ви вже, напевно, згадували в інтерв'ю, якщо не помиляюся, це і бізнес в тому числі. Чи можна буде придбати собі щось новеньке, як варіант, і піти не лише з роздумами про те, хто є я, а і вже в новому одязі? Так, ми передбачаємо таку, так би мовити, опцію. Буде діючий шоурум, і в нас буде період в процесі самої події, коли в нас буде такий нетворкінг і вільні комунікації, ті, кому меншою мірою захочеться вступати в комунікацію і формувати нові контакти, вони зможуть долучитися до шоуруму, де будуть представлені самі свіжі акценти в одязі тих дизайнерів, які будуть. Ну, і це дуже класно. Ти приходиш на подію в одному образі, а виходиш в іншому образі. І хочу сказати, ви насправді озвучили дуже важливу тему через те, що творчість творчістю, але якщо не
ставити собі якусь бізнес-складової, то творчість на якомусь етапі може закінчитись, так, і в людини найталановитішої може там трапитись розчарування і так далі, тому подібне. Тому ми вбачаємо, що таку соціальну місію цих проєктів, як дати можливість стартувати не лише от в творчому форматі і часто густо потішити своє его, да, що я чогось вартий, отримати свої аплодисменти. Ну і це, але, в принципі, знайти... і освітня якась теж момент, тому що вміння правильно розподіляти свій час, правильно розставляти акценти, де є самоствердження, де є, ну, заробіток, грубо кажучи, і якась економічна освіченість, це теж дуже важливо. Я зрозумів. Тобто за допомогою комунікації молоді дизайнери зможуть щось і собі продати свою колекцію і вже бачити ці речі на конкретних людях. Ключовий момент, так, це, ну, ми сприймаємо це як площадку, де молоді дизайнери можуть заявити про себе, знайти свою цільову аудиторію, закохати в себе, так, зробити конект своєї цільової аудиторії і як наслідок формувати бізнес-складову. Ми вже з вами багато поговорили про фешн-арт, який відбудеться 10-12 грудня у Луцьку, але найважливіше питання все ж таки, де і як потрапити? Де це буде? Руслана. Ну, насправді, ми б хотіли так, знаєте, трішечки потримати це ж інтригу. Інтригу, так, тому що, по-перше, наразі ведемо перемовини. Ну, дуже важливо обрати місце, обрати час і обрати тих людей, які будуть в команді, так? Тому з командою ми визначилися, з часом, датою ми вже визначилися, а от якраз про місце ми б хотіли трішечки залишити це в таємниці, в маленькому секреті. Буквально до понеділка. Де можна буде всі деталі згодом дізнатися, аби не прогавити? Ключова публікація, яка буде в максимальному доступі на сторінці West Fashion Days в Фейсбуці, в соціальних мережах. Зокрема, ця мережа нам дозволяє робити формат події, до якої ми будемо долучати до анонсів максимально широку аудиторію, тому заходьте на сторінку і в понеділок вже буде анонсована подія зі всіма акцентами і умовами, яким чином до нас потрапить. Ну, а ми з нашими глядачами дізналися про це першими. І дякую вам, що розповіли якомога більше про подію. І сподіваюся, що завітає на неї дуже багато людей. Адже сподіваємося, і ви завітаєте до нас також. Можливо. Напрямків дуже багато. І музика, і стиль, і мода, і театр, і все це об'єднано. Ну, і окрім того, ще й комунікації між людьми, адже це дуже важливо у наш час. Дякую вам, що завітали. Бажаю вам успіху у цьому проєкті і в усіх наступних. Можливо, побачимося незабаром знову. Обов'язково.